Скільки ще років ти житимеш так само? Календар змінюється, настає нова сторінка. А ти, чи змінюєшся ти? Чи твої звички, твої слова, твої рішення і надалі лишаються тими самими? Той самий страх, ті самі сумніви, та сама нерішучість, що стримує тебе від справжнього життя. Чи помічав ти, що кожного року ми обіцяємо собі стати кращими, сильнішими, вільнішими? А потім непомітно повертаємося до старих звичок, до того, що нам знайоме, до комфортного, але порожнього. Стоїцизм ставить перед нами жорстоке, але чесне запитання. Доки ти житимеш, не вимагаючи від себе найкращого? Доки дозволятимеш собі бути слабким там, де міг би бути незламним? Доки погоджуватимешся на менше, ніж заслуговуєш? Коли ти був молодшим, ти мріяв про життя, яке запам'ятається. Ти вірив у своє майбутнє. Ти бачив себе сильним, рішучим, вільним. Але десь на дорозі щось змінилося. У який момент ти почав погоджуватися на менше? У який момент ти почав повторювати одні й ті самі дні? Ховати свій потенціал, витрачати енергію не на зростання, а просто на виживання? Сьогодні, понеділок, 5 січня 2026 року. Поки я промовляю ці слова, більшість людей уже вимкнули свідомість. Вони повернулися до автопілота. Вони просто реагують на життя, не обираючи, не думаючи, не керуючи собою. Вони пливуть за течією, дозволяють обставинам вирішувати за них, і так проходить день за днем, місяць за місяцем, без справжнього руху, без зростання, без перемоги над собою. Але той факт, що ти зараз тут, що ти слухаєш це, уже ставить тебе в іншу категорію. Статистично ти вже в меншості. Але різниця між тобою і тими, хто зміниться цього року, не в календарі. Різниця у твоїй здатності побачити сьогоднішній день як перший день війни. Війни проти власної посередності, проти власної слабкості, проти звички здаватися, відкладати, виправдовуватися. Цього року ти можеш стати непереможним. Не тому, що життя стане легшим, а тому, що ти станеш міцнішим. Не тому, що зникнуть перешкоди, а тому, що ти навчишся йти крізь них, не зламавшись. Не тому, що тобі пощастить більше, а тому, що ти створюватимеш свою долю власними руками, власними рішеннями, власною дисципліною. У цьому відео ми розглянемо 6 стоїчних правил, 6 принципів, які зроблять тебе сильнішим, ніж будь-яка обставина. Це не теорія. Це не філософія заради філософії. Це практичні інструменти, які застосовували імператори, воїни, мудреці, ті, хто жив у найважчі часи і виходив із них переможцями. І останнє правило, 6, буде найважливішим. Воно об'єднає все те, про що ми говоритимемо, і дасть тобі ключ до справжньої непереможності. Але перш ніж почнеться це відео, напиши у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Я стаю непереможним, бо обираю силу, а не слабкість». Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зроби це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ти пишеш твердження з наміром, ти починаєш перепрограмовувати свій розум зсередини. А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. Колись жив чоловік, який мріяв про велике життя. Він прагнув стати відомим, заможним, шанованим. Він хотів, щоб його ім'я знали, щоб його цінували, щоб він мав владу над своїми обставинами. І він старанно працював. Він будував, він ризикував, він робив усе, що, як йому здавалося, мало привести його до успіху. Але життя ставило йому перешкоди. Справи йшли не так, як він планував. Люди зраджували.
плани руйнувалися. І з кожною невдачею щось усередині нього ламалося. Розчарування наростало, гнів кипів, і зрештою він почав звинувачувати весь світ. Він звинувачував інших, він звинувачував обставини, він звинувачував саме життя в тому, що воно несправедливе. Одного дня, коли він сидів на березі моря, зламаний і втомлений, до нього підійшов старий. Старий довго дивився на нього мовчки, а потім запитав: «Скажи мені, чому ти страждаєш?» Чоловік відповів: «Життя жорстоке. Воно забирає в мене все, що я будую. Що б я не робив, це не має значення. Я не можу контролювати те, що відбувається зі мною». Старий усміхнувся і сказав: «Ти правий. Ти не можеш контролювати життя. Але скажи мені, хто контролює твою реакцію на нього? Хто вирішує, що означає для тебе кожна подія? Хто вибирає, чи здаватися тобі, чи триматися далі?» Чоловік замовк. Він ніколи не думав про це так. Старий продовжив: «Буря завжди буде бурею. Вона не питає твого дозволу. Але корабель, який має міцний кіль і досвідченого капітана, проходить крізь бурю і не тоне. Запам'ятай, не буря вбиває корабель. Корабель вбиває відсутність керування». Ці слова вразили чоловіка, наче блискавка. Він зрозумів, що все цей час він чекав, що життя змінить свої правила заради нього. Він чекав справедливості, він чекав легкості, він чекав милості від світу. Але світ нікому не винен. Світ – це просто буря. І єдине, що має значення – це те, ким ти станеш усередині цієї бурі. З того дня чоловік почав жити по-іншому. Він перестав очікувати, що зовнішній світ має змінитися. Замість цього він почав змінювати себе. Він зміцнив свою волю, він навчився керувати своїми емоціями. Він зрозумів, що справжня сила не в тому, щоб контролювати інших, а в тому, щоб контролювати себе. І коли приходили труднощі, він більше не ламався. Він запитував себе: що це вчить мене? Що я можу зробити зараз? І з кожною відповіддю він ставав міцнішим, мудрішим, непереможнішим. Мораль цієї історії проста, але глибока. Не обставини визначають твоє життя. Твоя реакція на них – ось що формує твою долю. Для закріплення думки давайте зануримося в 6 потужних стоїчних правил, які допоможуть вам кардинально змінити ваше життя на краще. Урок перший. Зміцни свою внутрішню фортецю. Життя – це поле битви. Щодня на тебе обрушуються удари, несподівані новини, чужі слова, власні страхи, невдачі, втрати, розчарування. Якщо всередині тебе немає твердого ядра, ти хитатимешся при кожному вітрі, ламатимешся при кожному ударі, втрачатимеш себе при кожній зміні обставин. Стоїцизм навчає нас будувати внутрішню фортецю. Це місце всередині тебе, куди не можуть дістатися ні чужі слова, ні невдачі, ні зовнішній хаос. Це твій внутрішній спокій, твоя незламність, твоя віра в себе, незалежно від того, що відбувається навколо. Марк Аврелій, римський імператор і один із найвеличніших стоїків, писав у своїх роздумах: «Люди шукають місця відпочинку, гори, береги морів, тихі поля. Але найкраще місце відпочинку знаходиться в душі людини. Не дозволяй зовнішньому світові порушити цей спокій». Подумай про це. Скільки разів ти дозволяв зовнішнім подіям зруйнувати твій внутрішній мир? Скільки разів чиїсь слова, чиясь думка, навіть погляд змушували тебе втратити впевненість? Скільки разів ти почувався слабким, бо обставини склалися
не на твою користь. Але ось правда, яку стоїки знали тисячі років тому. Зовнішній світ не має влади над твоїм внутрішнім станом, якщо ти не даси йому цієї влади. Тільки ти вирішуєш, що означає для тебе кожна подія. Тільки ти вирішуєш, чи дозволиш страху керувати тобою, чи візьмеш відповідальність за свою реакцію. Внутрішня фортеця – це не щось, що приходить само. Це те, що ти будуєш щодня, камінь за каменем, рішенням за рішенням. Кожного разу, коли ти обираєш спокій замість паніки, кожного разу, коли ти обираєш діяти замість скаржитися, кожного разу, коли ти не дозволяєш зовнішньому хаосу зруйнувати твій внутрішній спокій, ти зміцнюєш свою фортецю. Запитай себе прямо зараз, чи є в мені місце, куди я можу повернутися, коли світ навколо божеволіє? Чи маю я внутрішній стрижень, який не зламається під тиском? Якщо відповідь ні, то сьогодні день, коли ти починаєш будувати цей стрижень. Почни з малого. Коли приходить тривога, зупинися і скажи собі: це не загроза, це просто думка. Я контролюю свою реакцію. Коли хтось намагається вивести тебе з рівноваги, нагадай собі: їхні слова не мають влади наді мною, якщо я не дозволю. Зміцнення внутрішньої фортеці – це перший крок до непереможності. Бо коли всередині тебе є міцність, зовнішній світ більше не може зламати тебе. Ти станеш як скеля серед бурхливого моря. Хвилі можуть битися об неї, але вона стоїть непорушно. Урок другий. Керуй тим, що під твоїм контролем, і відпусти решту. Одна з найбільших помилок, яку роблять люди, це намагатися контролювати те, що їм не підвладне. Вони хочуть контролювати думки інших. Вони хочуть контролювати результати своїх дій. Вони хочуть, щоб світ поводився так, як їм зручно. І коли це не відбувається, а це ніколи не відбувається повністю, вони страждають. Епіктет, один із найвідоміших стоїчних філософів, сказав щось, що назавжди змінило життя мільйонів людей. Деякі речі перебувають під нашим контролем, а деякі – ні. Під нашим контролем – наші думки, наші рішення, наші дії. Поза нашим контролем – думки інших, їхні вчинки, результати подій. Щастя і свобода приходять, коли ти зосереджуєшся лише на тому, що можеш змінити. Уяви, що життя – це коло. У центрі цього кола – те, що ти контролюєш повністю. Твої думки, твої слова, твої дії, твоя реакція на події. А поза цим колом – усе інше – погода, думки інших людей, світова економіка, чужі рішення. І ось у чому парадокс. Чим більше ти намагаєшся контролювати те, що поза колом, тим більше енергії ти витрачаєш даремно. Тим більше ти стаєш слабким, роздратованим, виснаженим. А тепер подумай, скільки енергії ти витрачаєш щодня на те, щоб хвилюватися про речі, які ти не можеш змінити? Скільки часу ти марнуєш, намагаючись переконати когось, хто не хоче слухати? Скільки сил йде на те, щоб обурюватися через обставини, які вже відбулися і які неможливо змінити? Стоїцизм каже: припини воювати з реальністю. Прийми те, що не можеш змінити, і спрямуй усю свою енергію на те, що можеш. Бо саме там криється твоя справжня сила. Це не означає, що ти стаєш пасивним. Це не означає, що ти здаєшся. Навпаки. Це означає, що ти стаєш розумнішим у тому, куди вкладаєш свою енергію. Замість того, щоб битися головою об стіну, яку не можеш зламати, ти шукаєш двері. Ось практичний приклад. Уяви, що ти працював над проектом, вклав у нього серце, час, зусилля, а потім він провалився не з твоєї вини.
Хтось інший прийняв рішення, яке зруйнувало твою роботу. Що ти робиш? Більшість людей витратять дні, тижні на обурення, на скарги, на пояснення всім навколо, наскільки це несправедливо. Але стоїк запитає себе, що саме я можу зробити зараз? Чи можу я змінити те, що сталося? Ні. Чи можу я змінити своє ставлення до цього і використати це як урок? Так. Чи можу я почати щось нове, використовуючи цей досвід? Так. Бачиш різницю? Один підхід забирає силу, інший повертає її. Друже, якщо ці роздуми стали для тебе опорою, підтримай нашу розмову вподобайкою. Це допоможе алгоритмам донести мудрість до тих, хто її зараз шукає. Стань частиною нашої спільноти, підписавшись на канал, щоб ми разом гартували дух і не збивалися зі шляху. І обов'язково поділися в коментарях, яка думка сьогодні відгукнулася тобі найсильніше. Твій досвід – це світло для інших мандрівників. Урок 3. Перетвори перешкоди на можливості. Життя ніколи не буває гладким. Завжди будуть труднощі, завжди будуть перешкоди, завжди буде щось, що стоятиме між тобою і твоєю метою. І ось тут виявляється справжня різниця між сильними і слабкими людьми. Слабкі люди дивляться на перешкоди як на прокляття. Вони скаржаться, вони відступають. Вони шукають когось, кого можна звинуватити. Сильні люди дивляться на перешкоди як на можливості. Вони запитують себе, чому це вчить мене? Як це може зробити мене кращим? Марк Аврелій написав щось неймовірно потужне. Перешкода на шляху стає самим шляхом. Це не просто красиві слова. Це глибока істина про те, як працює життя. Кожна невдача, кожна перешкода – це можливість стати сильнішим, розумнішим, досвідченішим. Але тільки якщо ти дивишся на це правильно. Якщо ти дивишся на перешкоду як на ворога, ти програєш. Якщо ти дивишся на неї як на вчителя, ти перемагаєш. Подумай про найвеличніших людей історії. Про тих, кого ми шануємо, кого вивчаємо, хто змінив світ. Що спільного в них усіх? Вони всі стикалися з величезними труднощами. Вони всі проходили через біль, відмови, невдачі. Але вони не здавалися. Вони використовували кожну перешкоду як паливо для свого зростання. Томас Едісон провалився тисячі разів, перш ніж винайшов лампочку. Але він не називав це провалом. Він казав, я не провалився. Я просто знайшов 1000 способів, які не працюють. Бачиш? Те саме явище, але зовсім інше сприйняття. І саме це сприйняття зробило його генієм. Ти можеш зробити те саме. Кожного разу, коли стикаєшся з перешкодою, запитай себе, чого це навчає мене? Яку навичку я можу розвинути завдяки цьому? Як це зробить мене сильнішим? Якщо ти втратив роботу, можливо, це шанс знайти краще місце або почати власну справу. Якщо тебе відкинули, можливо, це шанс побудувати себе так, щоб відмови більше не мали над тобою влади. Якщо ти провалився, можливо, це шанс навчитися робити це правильно. Не існує перешкод. Існують тільки випробування, які роблять тебе сильнішим, якщо ти дозволиш їм. Урок 4. Дисципліна – це свобода. Більшість людей думає, що дисципліна – це обмеження. Вони думають, що дисципліна забирає свободу, змушує їх робити те, чого вони не хочуть, робить життя нудним і важким. Але це найбільша брехня, яку ти можеш собі сказати. Насправді дисципліна – це свобода. Це свобода від хаосу, свобода від слабкості,
свобода від залежності. Коли ти дисциплінований, ти не є рабом своїх імпульсів, своїх бажань, своїх емоцій. Ти керуєш ними. І це дає тобі справжню свободу. Сенека, ще один великий стоїк, сказав: «Той, хто має владу над собою, має владу над світом». І це абсолютна правда. Бо якщо ти не можеш керувати собою, як ти можеш керувати чимось іншим? Подивися на своє життя чесно. Скільки разів ти хотів щось зробити, але не зробив, бо тобі було лінь? Скільки разів ти хотів піти в спортзал, але лишився вдома? Скільки разів ти хотів попрацювати над своєю метою, але натомість прогортав соцмережі годинами? Скільки разів ти обіцяв собі змінитися, але не змінився? Кожен із цих моментів – це момент, коли ти втрачав свободу. Бо коли ти дозволяєш своїм імпульсам керувати тобою, ти стаєш їхнім рабом. Ти більше не вільний. Ти під владою своїх слабкостей. Але коли ти дисциплінований, коли ти встаєш, навіть коли не хочеш, коли ти йдеш вперед, навіть коли важко, коли ти робиш те, що треба, навіть коли не маєш настрою, ти повертаєш собі свободу. Ти стаєш господарем свого життя, а не жертвою своїх почуттів. Дисципліна не означає, що ти маєш жити як робот. Це означає, що ти маєш структуру, яка підтримує тебе. Це означає, що ти робиш те, що обіцяв собі, навіть коли це важко. Це означає, що ти поважаєш себе достатньо, щоб не здаватися при першій невдачі. І ось що цікаво. Коли ти починаєш жити дисципліновано, життя стає легшим. Не тому, що завдання стають простішими, а тому, що ти стаєш сильнішим. Ти будуєш звички, які підтримують тебе автоматично. Ти будуєш характер, який не ламається під тиском. Почни з малого. Обери одну річ, яку ти робитимеш щодня, незалежно ні від чого. Це може бути 10 хвилин фізичних вправ. Це може бути 5 хвилин читання. Це може бути момент тиші, коли ти просто сидиш і спостерігаєш за своїми думками. Не має значення, що саме. Має значення, що ти це робиш. Кожного дня, без виключень. І коли ти робиш це, щось змінюється всередині тебе. Ти починаєш довіряти собі. Бо ти бачиш докази того, що можеш дотримувати своїх обіцянок. І ця довіра – основа всього іншого. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал. Простір без реклами, де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на YouTube. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Деталі в описі під цим відео. Урок 5. Живи так, ніби кожен день останній. Ми живемо так, ніби маємо вічність. Ми відкладаємо важливі розмови, відкладаємо мрії, відкладаємо зміни, думаючи: зроблю це завтра, зроблю це наступного року, зроблю це, коли буде час. Але стоїки знали те, що ми часто забуваємо. Час обмежений. І ніхто не знає, скільки його лишилося. Марк Аврелій, який був найпотужнішою людиною свого часу, щоранку нагадував собі: ти можеш померти сьогодні. Чи живеш ти так, як хотів би? Це не було песимізмом. Це було нагадуванням жити повноцінно. Жити так, щоб не шкодувати. Подумай про це. Якби сьогодні був твій останній день,
чи був би ти задоволений тим, як ти його прожив? Чи витратив би ти його на безглузді речі? Чи витратив би ти його на скарги, на обурення, на даремні конфлікти? Або ти зробив би щось значуще? Сказав би комусь важливі слова? Почав би те, що давно відкладав? Усвідомлення смерті – це не страшно, це звільняє. Бо коли ти розумієш, що твій час обмежений, ти перестаєш марнувати його на дрібниці. Ти починаєш жити по-справжньому. Кожен день – це подарунок. Не обіцянка, подарунок. І ти можеш вибирати, як його використати. Урок 6. Стань господарем своєї реакції. Ось воно. Останнє правило. Те, що об'єднує все, про що ми говорили. Те, що робить тебе справді непереможним. Твоя надсила – це не сила, не інтелект, не багатство, не зв'язки. Твоя надсила – це твоя здатність обирати свою реакцію. Це звучить просто, але це найглибша істина стоїцизму. І найважча для засвоєння. Бо весь світ навчає тебе протилежного. Весь світ каже, якщо хтось образив тебе, ти маєш право розлютитися. Якщо щось пішло не так, ти маєш право засмутитися. Якщо життя несправедливе, ти маєш право скаржитися. Але стоїки кажуть інше. Вони кажуть, ти завжди маєш вибір. Завжди. Навіть коли здається, що його немає. Навіть коли емоції захлиснули тебе, як хвиля. Навіть коли здається, що ти не можеш нічого контролювати. Ти завжди можеш вибрати, як реагувати. Епіктет сказав одну з найпотужніших фраз в історії філософії. Нас засмучують не самі події, а наші судження про них. Перечитай це ще раз. Не події, не те, що сталося, а те, що ти про це думаєш, твоє судження, твоя інтерпретація, твоя реакція. Уяви дві людини. Обидві втратили роботу в один і той самий день. Одна з них впадає у відчай. Вона думає, це кінець. Я невдаха. Життя руйнується. Я ніколи не знайду нічого кращого. Вона скаржиться, звинувачує інших, тоне в жалості до себе. І через місяць вона все ще там, у тому самому місці, у тій самій емоційній ямі. Інша людина дивиться на ту саму ситуацію інакше. Вона думає, це важко, але це також можливість. Можливість знайти щось краще, можливість переоцінити свій шлях, можливість довести собі, що я можу впоратися з труднощами. Вона не втрачає часу, на жаль. Вона діє. І через місяць вона вже на новому місці. Не лише фізично, а й внутрішньо. Вона сильніша. Та сама подія. Два абсолютно різні життя. Чому? Бо реакція була різною. І ось що найважливіше зрозуміти. Твоя реакція – це єдине, що завжди, за будь-яких обставин, належить тільки тобі. Ніхто не може забрати в тебе це право. Ніхто не може змусити тебе реагувати певним чином, якщо ти сам не дозволиш. Хтось може сказати тобі образливі слова, але чи образишся ти – це твій вибір. Щось може піти не так у твоєму проєкті. Але чи здасися ти – це твій вибір. Життя може кинути тобі виклик. Але чи зламаєшся ти – це твій вибір. Коли ти розумієш це, щось дивовижне відбувається. Ти перестаєш бути жертвою обставин. Ти перестаєш чекати, що світ зміниться заради тебе. Ти перестаєш звинувачувати інших у своїх почуттях. Бо ти знаєш, що б не сталося, твоя реакція у твоїх руках. Це не означає, що ти не почуватимеш емоцій. Емоції з'являться, гнів з'явиться, страх з'явиться, розчарування з'явиться. Це нормально, ти людина. Але ось різниця. Слабка людина дозволяє емоції керувати нею.
Сильна людина спостерігає за емоцією, визнає її і потім вибирає, що робити далі. Марк Аврелій описував це так: «Ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідом це і знайдеш силу. Це не теорія, це практика. Щоденна, щохвилинна практика. Кожного разу, коли хтось говорить щось, що тебе дратує, зупинися на мить. Подихай. І запитай себе, чи хочу я дозволити цим словам керувати моїм станом? Чи хочу я віддати цій людині владу над моїм спокоєм? Якщо ні, обери іншу реакцію. Кожного разу, коли щось іде не так, зупинися на мить. Подихай і запитай себе, чи хочу я витратити енергію на паніку, чи краще спрямувати її на пошук рішення? Обери рішення. Кожного разу, коли відчуваєш страх перед чимось важливим, зупинися на мить. Подихай і запитай себе, чи хочу я дозволити страху зупинити мене? Чи хочу я діяти, навіть якщо страшно? Обери дію. Ця пауза – це твоя надсила. Ця секунда між подією та реакцією – це твоя свобода. Це місце, де ти повертаєш собі контроль. Це місце, де ти стаєш непереможним. Бо коли ти керуєш своєю реакцією, світ не може зламати тебе. Він може кинути тобі будь-який виклик, але ти вирішуєш, що це означає для тебе. Він може забрати в тебе речі, але не може забрати твій спокій, твою силу, твою гідність, якщо ти сам не віддаси їх. Сенека писав: «Справжня сила – це не здатність контролювати зовнішній світ. Справжня сила – це здатність контролювати себе». І коли ти опановуєш цю силу, ти стаєш вільним. Вільним від гніву, вільним від страху, вільним від залежності від думок інших, вільним від обставин. Ти стаєш як гора серед бурі. Буря може лютувати навколо тебе, але ти стоїш непорушно. Бо ти знаєш, твоя сила не в тому, щоб зупинити бурю. Твоя сила в тому, щоб зберегти спокій всередині себе, незалежно від того, що відбувається зовні. І ось практика, яку ти можеш почати прямо зараз. Щовечора перед сном запитуй себе, коли сьогодні я реагував автоматично, не обираючи свою реакцію? Яку реакцію я хотів би обрати замість цього? Що я зроблю завтра, коли з'явиться схожа ситуація? Це тренування, як м'яз, який ти зміцнюєш кожного дня. Спочатку буде важко. Ти забуватимеш. Ти реагуватимеш автоматично, але з часом і з практикою ця пауза стане природною. Ця здатність обирати стане твоєю другою натурою. І коли це станеться, ти станеш непереможним. Не тому, що ніколи не стикатимешся з труднощами, а тому, що жодна невдача не зможе зламати тебе. Бо ти завжди контролюватимеш єдине, що має справжнє значення – свою реакцію. Це 6-те правило. Це твоя надсила. Це те, що робить усі інші правила можливими. Стань господарем своєї реакції, і ти станеш господарем свого життя. Друже, ми пройшли довгий шлях разом. 6 правил стоїцизму, які можуть змінити твоє життя. Давай згадаємо їх ще раз, не як список, а як мапу до непереможності. Перше. Зміцни свою внутрішню фортецю. Побудуй місце всередині себе, куди не можуть дістатися зовнішній хаос, чужі слова, невдачі. Це місце – твоя твердиня, твій спокій, твоя сила. Друге. Керуй тим, що під твоїм контролем, і відпусти решту. Не витрачай енергію на те, що не можеш змінити. Спрямуй усю свою силу туди, де вона має значення, на свої думки,
свої рішення, свої дії. Третє. Перетвори перешкоди на можливості. Кожна важкість – це не покарання, а шанс стати сильнішим. Навчися бачити в кожній проблемі насіння свого зростання. Четверте. Дисципліна – це свобода. Не раб своїх імпульсів, господар своїх дій. Будуй структуру, яка підтримує тебе, навіть коли мотивація зникає. П'яте. Живи так, ніби кожен день останній. Не відкладай важливе. Не марнуй час на дрібниці. Живи повноцінно. Живи свідомо. Живи так, щоб не шкодувати. І шосте, найважливіше – стань господарем своєї реакції. Твоя надсила – це здатність обирати, як реагувати на все, що відбувається. Це твоя свобода, твоя сила, твоя непереможність. Ці 6 правил – це не просто філософія. Це інструменти, які використовували найвеличніші люди історії. Імператори, воїни, мудреці. Люди, які жили у найскладніші часи і виходили з них переможцями. Не тому, що їм було легше, а тому, що вони знали ці принципи і застосовували їх щодня. Тепер ти теж знаєш їх, і тепер у тебе є вибір. Ти можеш прочитати це, кивнути головою і повернутися до старого життя. Або ти можеш почати застосовувати ці правила прямо зараз. Сьогодні, у цю мить. Почни з малого. Обери одне правило, яке найбільше відгукнулося тобі, і застосуй його сьогодні. Не чекай на понеділок. Не чекай на новий місяць. Не чекай, поки життя стане легшим. Почни зараз. Бо життя не стане легшим, але ти станеш сильнішим. І пам'ятай, непереможність – це не про те, щоб ніколи не падати. Це про те, щоб завжди вставати. Це не про те, щоб ніколи не відчувати страху. Це про те, щоб діяти, навіть коли страшно. Це не про те, щоб уникати труднощів. Це про те, щоб рости через них. Ти можеш стати непереможним у 2026 році. Не тому, що життя дасть тобі особливі умови, а тому, що ти станеш особливою людиною. Людиною, яка не ламається під тиском. Людиною, яка не здається при першій невдачі. Людиною, яка живе за своїми принципами, а не за своїми імпульсами. Уяви себе через рік, через 5 років, через 10. Якщо ти застосовуватимеш ці правила щодня, хто ти станеш? Якою буде твоя сила? Твій спокій? Твоя впевненість? Уяви це. Відчуй це. Бо це не мрія. Це реальність, яку ти можеш створити своїми руками, своїми рішеннями, своєю дисципліною. Стоїки вірили в щось просте, але глибоке. Ми стаємо тим, що практикуємо. Якщо ти практикуєш скарги, ти станеш людиною, яка скаржиться. Якщо ти практикуєш відповідальність, ти станеш людиною, яка керує своїм життям. Якщо ти практикуєш силу, ти станеш непереможним. Вибір завжди за тобою. Щомиті, щодня, щогодини. І саме ці вибори, ці маленькі рішення, які ти приймаєш сьогодні, формують твоє майбутнє. Тож обирай мудро. Обирай силу. Обирай дисципліну. Обирай зростання. Обирай бути непереможним. Ти можеш. Ти здатний. І глибоко всередині ти завжди це знав. Тепер почни діяти так, ніби це правда. Бо це і є правда. Пам'ятай, друже, навіть серед шторму ти можеш знайти тиху гавань у собі.